Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року. По 2 лютого 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 129 тисяч 30 осіб ліквідовано, танків 3211, бойових броньованих машин 6 382, артилерійських систем 2 212, РСЗВ 458, засобів ППО 222, літаків 293. Гелікоптерів 284. автомобільної техніки та автоцистерн 5064. кораблів та катерів 18. бо була оперативно тактичного рівня 1951. крилатих ракет 796. спеціальної техніки 200. дані уточнюються.